Синхронно гребуть веслом 11-річні подружки Романа і Юлія. Веслувальний спорт для себе дівчата відкрили рік тому. Тоді й вирішили, будуть плавати на байдарці. Зараз розсікають поодиночці, а мріють працювати в парі. Ми зараз їдемо поодиночці, а вже приблизно через місяць ми сядемо в двійку і... В двойці більше сили буде, і ми зможемо виграти якісь місця. Прикладом для Юлії у веслувальному спорті є учасниця 31-х літніх Олімпійських ігор у Ріо, хмельницька байдарочниця Інна Грищун. Поїхати на головний старт 4-річчя в майбутньому мріє і хмельничанка Романа. Мрію стати відомою людиною, яка буде займатися веслуванням і якби то показувати іншим приклад, що веслування – це дуже гарний вид спорту. А от хмельничанин Павло Кравчук обрав каное. На ньому їздить 7 років і вже нагріб на медалі. Вже є призером чемпіонату України, є чемпіоном області, але досягти то всі хочуть багато чого, вже як види, знаєте, от змагання цього року дуже важливі будуть у Попетровську. Чемпіонат України, там, от зараз буде там весняний приз, відкриття сезону. От ми їдемо от, на вихідні, потім Кубок України. З Південного Бугу розпочалася веслувальна кар'єра 21-річного Павла Алтухова. Він – учасник 31-х літніх Олімпійських ігор, чемпіон Європи серед юніорів і призер світових змагань. Серед найближчих планів спортсмена – перемога на планетарному чемпіонаті серед дорослих. Коли Павло приїздить додому, ніколи не втрачає можливості прокотитися рідною річкою. Обрав цей спорт, тому що в мене мама тренер, мій дідусь тренер з веслування. І так, да, починав я саме на цій базі, на цьому самій річці, на цьому пірсі. Вперше мене мама посадила у човен. Це було наче у 2007 році десь. Да, і з тих пір до сьогодні я займаюся кожен день. З 2013-го Павло Алтухов виступав за дві області – нашу і полтавську. Цього року довелося обрати одну через відміну консолідованого заліку. Я лишився там, де мене забезпечують хоч чимось, хоч якось підтримують, тому я залишився в Полтавській області. Він виступає за спортивний клуб «Гірник», який знаходиться в місті Горішніх Плавнів. Клуб фінансує якраз вид спорту веслування. І це дуже велика підтримка саме для спортсменів. У нас в Хмельницькій області такої підтримки немає. Хоча ми зверталися дуже до багатьох спонсорів, але ніхто не хоче спонсорувати наш вид спорту. Веслувальний спорт, за словами заслуженого тренера України Наталії Жиляєвої, дорогий. Лише вартість гоночного човна дорівнює кільком тисячам євро. А його, як і інший інвентар, треба змінювати кожні 2 роки. Необхідні спортсмену – форма і спеціальні медикаменти. На їх придбання, знову ж таки каже, потрібні чималі кошти. Проте користі від веслувального спорту не менше, запевнила тренер. Він не травматичний і корисний для здоров'я, адже займаються ним на свіжому повітрі. Обрати веслувальний спорт можна з 10 років. Дітки, в принципі, вже мають вони не боятися води, хоч трішки мати навики плавання. Хоча ми також проводимо заняття у басейні, кожну неділю в нас заняття для діток, але вони все одно мають так хоча б трішки мати, тому що цей вид спорту, тому що він пов'язаний з водою, вони не мають боятись, звичайно, якщо навіть вони впадуть, тому що це від цього ніхто не застрахований, дітки падають, тому що байдарки і каної вони перевертаються. Загалом, розповіла Наталія Жиляєва, веслувальний спорт популярний в області. Лише в Хмельницькій ДЮСШ, де вона викладає, ним займаються близько сотні дітей. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.